день и пошли с ними. Бумагу дай, ту свет не давал. Вон ту у этого. Увага! Постріл! Увага! Увага! Постріл! Бабахнули? Чудово бахнули. Чудово бабахнули. Старі міни не підводять, ні? Хлопці працюють, вчора працювали 82-м калібром, вони працювали по легкій техніці. Сьогодні от зараз з нами, нам дозволили бути присутніми, вони зараз будуть працювати по важкій вже техніці, по БТРам, БМП, там є розвідка, дала цілі. Зараз ми відпрацюємо 3 снаряди і побачимо, що з того вийде. Ідуть бої. А, це касетні бомби, ви чуєте, зриваються. Я не знаю, чи чути на камеру, але б'ють касетними, багато взривів, розривів, багато відбувається. Тут постійно касетні. Тяжко, тяжко. Але хлопці справляються, хлопці не падають духом. В одежі в такій. Єсть? Проводяться постійні обстріли щоденні, вранці, вночі, вдень, з артилерії, касетними боєприпасами постійно проводяться обстріли, незважаючи на те, що вони заборонені. Щоденні обстріли йдуть. Давай. Бою. Ще не пробували. Ще не пробували. Ну хороші, не покрашені. Хлопці. Дай сюди. Так. Що? Я тут ставлю щось заряд на тому. Та не шостий, зараз гляну я. Отак от. Скажімо так, велика проблема мінометних розрахунків усіх з будь-якими снарядами. Це часта проблема. Але конкретно в даних снарядах, оцих, що ми бачили, які перші не спрацювали, це таке буває, це часто буває. Інші хлопці наші, які отримали такі ж самі снаряди, вони доповідали, говорили, що відстрілялися, що все в порядку. Це тобі нова міна, блядь. Там лячі кунка. Я тросика ставлю. Ей, добре. Не смикай тут. Рома, я тросика ставлю.